Доброго ранку. Далі в ефірі перші новини Сумщини. Сумські представники громад відвідали Краснопільську ОТГ. Два роки тому Краснопільська селищна рада об'єдналася з чотирма сільськими та однією селищною радою. Центр обрали селище міського типу Краснопілля, розповідає голова Краснопільської ОТГ Юрій Яремчук. Наш бюджет складає близько 120 мільйонів, 60 мільйонів – це наші власні надходження і решта коштів – це державні субвенції. Левова частка всіх видатків, які здійснюються з бюджету, це видатки, пов'язані з освітою. Ми маємо досить таку розгалужену структуру загальноосвітніх закладів, дошкільних навчальних закладів. І, звичайно, це потребує великих коштів, як утримання, так і виплати заробітної плати. Стосовно інших видатків, які ми сьогодні здійснюємо, це пов'язані з питанням благоустрою. Це і прибирання сміття, і встановлення дитячих майданчиків. Населення Краснопільської ОТГ складає близько 10,5 тисяч людей. На території об'єднаної тергромади працюють мережі закладів освіти, 11 бібліотек, 8 клубних закладів та 4 дозвіллєві об'єкти. У Сумах вчаться бути леді. Заняття розпочалися з початку серпня, тривають впродовж 2 місяців. Повний курс – це 10 занять. Наразі у групі 10 охочих стати справжніми леді. Їх вік від 15 до 50 років. Мене зацікавила саме дана тема. Про попередні заняття я не знала, але вирішила долучитися саме зараз. Ніколи не пізно. Я була на всіх заняттях з самого початку. І коли я побачила допис у Фейсбуці, для мене це було таким своєрідною відповіддю на моє дитяче ще бажання, коли хотілося дуже навчитися етикету, навіть мати книжку купляла і вдома вона була, але одне діло, коли ти читаєш, слухаєш, і зовсім інше діло, коли ти практикуєшся. Навчити жінок, які живуть в місті Суми, бути, скажімо так, більш певнішими собі, знати, які існують манери, як треба себе поводити в суспільстві, ну і бути справжньою жінкою. Наступний набір до школи справжньої леді планують восени. Збірна України з гандболу зіграє у Сумах. Матч відбору на чемпіонат Європи 2020 року відбудеться у жовтні. Суперником українців стане збірна Чорногорії. Чи будуть грати саме у Сумах, точно не знало через реконструкцію манежу, ремонт якого мав початися 15 жовтня. Наразі його відклало на 2 тижні. В першу чергу складно було домовитися з Європейською федерацією, щоб провести гру в Сумах. Були певні нюанси за минулі рази, і ми їх усунули, але все ж складно було добитись того, щоб гра була проведена в місті Суми. Ми купили нове табло, в принципі все усунуто, по європейським нормам у нас все на достатньо високому рівні, і ми можемо приймати ігри такого високого класу. Про це розповів віце-президент Федерації гандболу Сумської області Роман Галенін. Збірна розпочне ігри відбору 25 жовтня на виїзді у Данії. В Україну приїдуть наступного дня, а сама гра на Сумському майданчику відбудеться 28 жовтня о 18:30. Нагадаю, чоловіча та жіноча збірні України вже грали у Сумах минулого року. Забіг в аеропорті. Вперше в Сумах влаштують забіг по взлітно-посадковій смузі. Наразі на ці змагання розпочали реєстрацію, розповідає Віталій Івах, організатор змагань. В аеропорт, там, на жаль, закритий доступ для пересічних жителів міста, а коли доступ закритий, то ще дуже хочеться. Тому вирішили провести забіг в аеропорту. Такий забіг в Україні їх обмаль, він лише один в Харкові, тому другий забіг буде в Сумах. Кожному учаснику буде чіп та стартові номери, за яким він буде добігати до фінішу і буде фіксуватися час. Є взлітно-посадкова смуга довжиною 2,5 кілометри. От на, є дві дистанції 5 і 10 кілометрів. На 5 кілометрів це одне повне коло, на 10 кілометрів – це 2 повних кола. Змагатимуться на дистанціях 5 та 10 кілометрів. Участь можуть взяти дорослі та діти від 17 років. Загалом медалі розіграють у 6 вікових категорій та в абсолюті. Відбудеться забіг 17 листопада.
Це всі новини на цю годину. Гарного вам дня. До зустрічі в ефірі. Далі прогноз погоди.